вітання усім, хто зараз з нами. Учора на вулиці Тролейбусній у Тернополі блискавка влучила у багатоповерхівку і пошкодила частину стіни. Що натворила стихія, бачили наші кореспонденти. Давайте подивимося сюжет. На вулиці Тролейбусна 9Б у Тернополі блискавка влучила у багатоповерхівку і пошкодила стіну. Частина цегли відкололася і полетіла разом з блискавкою у будинок навпроти. Це будинок Тернопільської сільськогосподарської дослідної станції, розповіла заступниця цієї дослідної станції Тетяна Рущинська. За її словами, ніхто не травмувався. Блискавка влучила рикошетом, вон з того приміщення відколола там десь орієнтовно метр квадратний цегли і бетонного покриття. І вдарило нам вікно. Вікно вибите було повністю на другому поверсі в кабінеті директора. І ось на четвертому поверсі шиба теж розбита, її прийдеться міняти. Те, що залишки ви бачите, це вже так же так. І цегла оця порозкидана, дивіться, з якою силою був удар блискавки, яка влучила сюди. Тетяна Рущинська іде до кабінету, вікно у якому вибила блискавка. Дивіться, от що залишилося від вікна, яке досить є надійним і досить міцним. Уламки були розкидані по всьому кабінеті. І що дивно, що вони з такою силою вдарили, що відбивалося від тої стіни, тому що це просто я стояла тут в коридорі, це просто був фонтан бризк. І до того не гриміло, не блискало, просто потемніло на вулиці і раптовий удар як вистріл. Ну, таке було враження, що вистріл. І це все посипалося, і тут крики кругом, всі пищать, кричать, всі налякалися, звичайно. Це інженер з техніки безпеки та охорони праці Володимир Кузишин. Так, зараз у нас йде демонтаж вікна, повністю демонтуємо, засклимо його тимчасово пленкою. Ну, а завтра, післязавтра, я думаю, вже ставимо нові вікна. Плівка, вона така прозора термостійка, вона ні дощу не пропускає, ні вогню. О, тут другий поверх ніхто не залізе. За словами Володимира Кузишина, суми збитків ще не порахували. Ми дуже скоро зреагували, через хвилин 20 викликали поліцію, який склали ми адмінакт, вони склали в себе протокол акту, який завтра ми заберемо в них для дальшого підтвердження, і ми склали в себе, що в нас вийшло зі строю. Визвали страхова агента, який ми застрахували приміщення, це теж вони приїхали, все оцінили. Два системні блоки, два комп'ютери і стекло. Це аптека у Тернопільській сільськогосподарській дослідній станції. Молодша наукова співробітниця Наталія Ворожбит каже, після удару блискавки у неї перестав працювати комп'ютер. Удару блискавки в нас полетіла вся техніка. У нас там бухгалтерія, яка ми працюємо в аптеці, вводимо всі препарати, які ціни, продажі, наш обіг препаратів, тому в нас він дуже необхідний в нашій роботі. Частину території біля будинку, що на вулиці Тролейбусна 9, де обвалилася стіна, обгородили стрічкою. Мешканка будинку Леся Олійник каже, чула, як у будівлю влучила блискавка. Звук такий був сильний, що аж можна сказати, будинок був затрясся так з цієї сили. Ну і потім вибігли зразу на ту сторону, побачили, що цегла все повипадало. У квартирі, над якою обвалилася стіна, двері ніхто не відчинив. Ми знаходимося на даху 11-ї поверхівки, що за адресою тролейбусна 9Б. Саме ось ця стіна, за словами Тетяни Рущинської, в яку влучила блискавка. І саме звідси цегла полетіла вперед і потрапила у будівлю, що навпроти. Не на камеру голова ОСББ тролейбусна Т Віталій Чофай розповів, що громовідвід на даху будинку є. Чому він не спрацював – невідомо. Зараз вирішують, хто буде відновлювати частину будинку, у яку влучила блискавка. Також на вулиці Миколинецька через негоду підтопило дороги. Ці кадри відзняв тернополянин Роман Клімчук близько 15-ї години поблизу Ватри. Каже, через воду там утворився затор. Начальник управління благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський каже. Є так звані точки збору води, які, на жаль, ми маємо про проблеми. Незважаючи на те, що зачищена каналізація, все рівно є таку кількість води, вона не може сприйняти. Ну, наприклад, взяти вулицю Руську. Є в нас біля церкви, є така точка збору, де сходяться декілька потоків, і ми маємо там якби тимчасове підняття рівня води. Єдиною проблемою цього разу це була вулиця Миколинецька, де решітку забило верхнім листям, яке впало з дерев при потужній зливі. І в нас фактично був тимчасово зупинений рух.
оперативно перезвонили, виїхала машина, розчистила ці дощепробивальні решітки. За якихось тут вже довше було, хвилин 40, транспорт розійшовся. За словами Олега Соколовського, на очищенні стічних колекторів працювало 8 щіткових тракторів. І поряд зі мною доктор географічних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Любомир Царик. Вітаю вас. Вітаю. Теж хочу запитати, чому Тернопільщина потерпає від негоди, чи є наукове пояснення? Ну, ви бачите, що не тільки Тернопільщина потерпає, потерпає вся Україна. Ось синоптики дають прогнози. Дають прогнози тривалі, дають короткочасні, дають середньо. Тривалі прогнози, якісь збуваються, якісь не збуваються, але тут важливо підкреслити те, що на сьогоднішній час Україна потрапила в таку полосу різких кліматичних змін. В Україні найбільше змінюється температура літніх місяців, найбільше змінюється температура зимових місяців. Ми маємо серйозні зміни з тривалістю пір року. Фактично, ось ці температурні зміни, вони, звичайно, впливають і на зміни погодних умов. А якщо зазначити, що принципово змінюються погодні умови над нашими океанами, Північно-Льодовитий, Атлантичний океан, то все це сприяє активній циклональній діяльності. І ми бачимо, що з певною регулярністю ці циклони доходять до території України, приносять велику кількість опадів, приносять сильні вітри, шквали, тому що зустрічається фактично добре прогріте повітря, таке континентальне повітря, яке знаходиться на теренах України, з прохолодним вологим повітрям, яке рухається в нашу сторону з Атлантичного океану. І завжди на стику ось таких повітряних мас, різних за своїм хімізмом і фізичними властивостями, відбуваються різноманітні, ну, скажімо, такі надзвичайні кліматичні ситуації. І не випадково, що у нас, ось бачите, то температура була 33 градуси буквально на минулому тижні, то на цьому тижні знов приходить вологий фронт і температура понижується, там до 20 з чим-то градусів випадають. Зливові дощі – це найбільш небезпечно, тому що зливи супроводжуються громовицею, супроводжуються блискавками. Ось, і фактично вони можуть нанести велику шкоду, ось як ми бачили, і міському господарству, і сільському господарству. І ми бачили, що в приватному секторі робиться від підтоплення деяких населених пунктів. Ось, і громовиця наносить шкоди безпосередньо громадянам, в тому числі і гинуть люди. Тобто такі різкі зміни, зокрема температурних показників, це результат глобальних змін клімату? Так, це результат глобальних кліматичних змін. Ось я перед тим, як йти до вас на ефір, я знайомився ще разочок із статтею відомого українського географа, метеоролога Віри Бабух, і вона прогнозувала в погодні умови на Тернопільщині до 2050 року. І згідно її прогнозів, ось деякі, ну, переважна більшість їх збувається, я хотів би сказати, що відбуваються дуже серйозні зміни. От, наприклад, середня температура зимових місяців у нас завжди була мінусова. Тепер середні температури зимових місяців у нас тут плюсові. Тобто зими, по суті, такої, як звичної для континентального клімату нашого, ми не будемо бачити найближчим часом. Далі у нас зростає тривалість весняного періоду, осіннього періоду. Тобто ми не бачимо таких різких переходів від зими до весни, від осені до зими. Значить, це, звичайно, з однієї сторони сприяє тому, що у нас зростає кількість днів з температурами вище нуля, і це для комунальників дуже важливо, тому що можна трошки продовжити неопалювальні сезони. А з іншої сторони, звичайно, воно вносить таку сум'ятицю, особливо для працівників сільського господарства, працівників лісового господарства, тому що люди звикли до певних періодів посівів, наче збору врожаю і так далі, а все трошечки змінюється.
Паводок зніс міст у селі Лубня на автодорозі, що веде до кордону з Польщею. Про це повідомив голова Закарпатської облдержадміністрації Олексій Петров. У селі підвищився рівень води через інтенсивні дощі цього тижня. Отже, ми бачимо такі інтенсивні дощі. Чи спостерігалися, зокрема, вони раніше у червні? Чи все ж таки ви і тут помічаєте зміни глобальні, що стосуються першого літнього місяця? Ну, загалом кількість опадів в межах нашої області, вона не зростатиме особливо. Просто змінюється характер випадання цих опадів. Якщо опади часто випадали, мали такий затяжний характер, ось то зараз вони випадають в формі злив. А зливова вода, як відомо, вона погано засвоюється природними системами. От. А враховуючи, що ми любимо повирубувати ліси, любимо, скажімо, звести, скажімо, чагарникові угіддя, ось, і завжди киваємо на природу. Я думаю, що цих явищ, ось таких підтоплень і затоплень було б значно менше, якби в горбогірних територіях, гірських територіях зважували на лісистість. Тому що якщо виробити ліс в Карпатах, то поверхневий стік з гір зростає на 30 сантиметрів. Виявляють собі 30 сантиметрів води, водяного потоку. Куди вона йде? Вона йде в низинку, вона йде в сторону річки. Ніякі мости не устоять, ніякі загорожі, нічого не зробиться. А якщо був ліс, він цю воду засвоює і випаровує. Тобто не дає можливості її ось поширюватися так поверхнево. А чи вирішує проблему з посухою, зокрема, ось такі опади сильні у червні, які ми спостерігаємо? Ну, ви розумієте, ці опади, вони, я вже говорив, що вони погано засвоюються, особливо на схилових територіях, тому що вони викликають стоки різноманітні. А стоки – це ерозія ґрунту, це змиви, це, скажімо, пошкодження певних угідь. Тому, звичайно, дощі пройшлися, рівень в річках різко піднявся, дощі завершилися, рівень опускається, і достатньо 2-3 тижнів сухої погоди, і в нас починаються посушливі явища. Тобто ці дощі нас не обережуть від посушливих явищ, тому що вони не засвоїлися добре, вони не пішли в ґрунтові води і в підземні води. І ви навіть можете побачити по рівню води в криницях, що рівень води в криницях після ось таких інтенсивних дощів не дуже то підвищується. Це значить, що він не поповнився за рахунок дощової води. Пилова буря завдала збитків в Тернопільщині на 1,5 мільйона гривень. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів. Давайте послухаємо, що він каже. Це кадри буревію в селі Коцюбинці Гусятинського району, які власник агрофірми Степан Коціра відзняв 12 травня. Чоловік показує, що сталося після бурі. Каже, зі 120 гектарів площ цукрових буряків залишилося 40. Тут повалило все, і це самі останні посів буряка. Це той, що ми сіли 6-го числа. А ви собі представляєте, там, де ми сіли на тиждень, скоріше 1-го числа, там був ще набагато кращий буряк. І той кращий якраз там попав під стихію. А так виглядає частина поля, де вітер позривав буряки. Степан Коціра каже, ще не знає, чи будуть їх пересіювати. А цей бурячок... Оцей бурячок, бачите, що точка росту не пошкоджена, і він буде відростати. Той більший, який, бачите, скільки він вже листочки мав. Оце він буде. А вчора ми копали його, то ще всі були живі, то сьогодні ми вже от, були експерти з цукрового заводу, то ми вже знаходили десь половина вже оце мертвих корінь. Це кожен день він або вмирає, або бореться за життя. І це буде видно на понеділок час, і після дощу. Тоді ми будемо робити висновки, що з ним робити. Степан Коціра розповідає, сума збитків становить 1,5 мільйона гривень. Це кошти, які він витратив на насіння, мінеральні добрива, хімічну обробку і на зарплату людям, які працювали в полі. За попередніми підрахунками, буря знищила посіви на площі майже 500 гектарів. Завдані збитки, будемо казати, для аграріїв, тим посуховим. Це в основному це затрати, понесені на насіння, посів і заробітна плата, будемо казати.
Тому воно не суттєво, невелика кількість затрат, але в той час воно фінансово досить відчутно, будемо казати. І аграрії можуть скористатися коштами резервного фонду, ті, що потерпіли від стихійного лиха. Отож, як можна охарактеризувати саме такі погодні явища, чи траплялися вони раніше? Звичайно, траплялися. Можливо, це не було кожного року, тому ми, як правило, стараємося забувати деякі речі. Ось, але хочу сказати, що ось така посушлива весна, ось в нас вона є традиційною, тобто квітень місяць і десь частина травня вони є доволі сухими. І тому аграрії завжди стараються висівати певні ось такі ярі культури, ну, чим швидше, поки є волога в ґрунті, тому що потім впродовж кількох тижнів може бути прохолода. Цей рік я не скажу, що він був, власне, дуже посушливим, посушливий була весна, але бачите, ось ці суховії, вони характерні для наших теренів, проходяться по незахищених полях, ґрунт швиденько висихає при відсутності вологи, і він дуже легко розвіюється. І ось це розвіювання ґрунту, вивіювання ґрунту, воно може призводити до того, що верхні шари ґрунту можуть бути підняті ось такою пиловою бурею і віднесені на певну територію. Рослинка, яка ще не укоренилася, залишається на поверхні, і, звичайно, що їй не вистачає сприятливих умов для того, щоб вона продовжувала свій ріст, вона може засихати і, зрештою, пропадати. Але загалом Володимир Стахів говорив про те, що Тернопільщина має хороше географічне розташування порівняно навіть з іншими регіонами України, і в нас збитки дещо менші, ніж в інших регіонах України, зокрема порівняно із Півднем України. Що можете з цього приводу сказати? Так, ну якщо глянути, скажімо так, от умовно на карту сільськогосподарського виробництва в Україні, то Тернопільщина відноситься до зони такого стабільного сільськогосподарського виробництва. Тобто, які особливо не загрожують певні погодні умови. Якщо ми візьмемо південні регіони, зокрема Одещина, то ви знаєте, що на Одещині цьогоріч пропала велика кількість, в тому числі, озимих культур, які фактично весною не отримали підтримки зі сторони погодних умов, тобто не отримали певного зволоження, і вони просто засохли. А це зона вже такого екстремального сільського господарства, південь і схід України. Ну і звичайно, що Тернопільщина в цьому має перевагу, а якщо врахувати ще одну обставину, що в Тернопільщина має найвищу частку продуктивних земель в Україні, вона має 70% земельних угідь, відноситься до категорії продуктивних, то це гарантія того, що сільське господарство буде і надалі процвітати на теренах Тернопільщини. Отже, очевидно, що сільське господарство – це ресурс великої Тернопільської області. Що потрібно робити заради того, щоб, зокрема, можна було нормально розвивати цю галузь і захистити від негативних погодних впливів? Ну, я думаю, що перш за все необхідно якимось чином опрацьовувати цю програму адаптації різноманітних галузей виробництва сільського господарства, лісового господарства, комунального господарства до ось цих глобальних кліматичних змін. В зв'язку з виникненням ось цих кліматичних змін, можливо, треба вносити якісь корективи в терміни посівів, можливо, вносити якісь корективи, не розорювати ґрунти, а робити без, значить, обробіток ґрунту, без розорювання, інші моменти, тобто технологічні процеси започатковувати, якісь нові, які б не давали можливості, скажімо, ось таким чином активізуватися ось цим несприятливим природно-антропогеновим процесом. І ми маємо коментар метеоролога Оксани Озимків. Давайте послухаємо ще її думку. Травень був достатньо таки несприятливий.
Ось в якому плані? В тому плані, що через територію Тернопільщини проходило безліч атмосферних фронтів. Сама атмосфера була достатньо таки нестійкою, прохолодний він також був, тому що дуже часто спостерігалися затоки холодного арктичного повітря із півночі. Ось це відповідно зумовлювало зниження температурних показників. Середньодобові температури повітря на той час були достатньо таки нижчими в порівнянні із кліматичною нормою. Навіть були нижчими до 5 градусів. Це достатньо таки вагомо. Ось в той період вже, звичайно, коли були посіяні сільськогосподарські якісь поля, так почало все проростати. Звичайно, ці холодні такі, скажімо, переважно ночі, досить таки були несприятливими для сільського господарства. Часто спостерігалися заморозки. Заморозки спостерігалися не лише на поверхні ґрунту, а й у повітрі. Ось, а якщо вже заморозок у повітрі, це вже є стихійне метеорологічне явище. Інтенсивність заморозку була достатньо таки, також таки такою вагомою, навіть і до 2-3 градусів нижче нуля. Ось. Скажімо так, і дуже таким несприятливим періодом було 12-13 травня, так пригадується. Тоді перед тим, десь числа 11-го, атмосфера достатньо таки у землі прогрілася, було там десь в районі 28 градусів тепла, ось, і різко зайшов холодний атмосферний фронт з півночі, опустився за собою, затягнув холодну арктичну повітряну масу. І от контраст тих таких температурних показників зіграв досить таки таку несприятливу роль свою, несприятлива така синоптична картина тоді вималювалася, тому що пройшли, і градом воно було пройшло, і шквалами вітер посилювався в окремих місцях, і значні такі дощі пройшли зливового характеру. Ось, і вже буквально таке це все. Така стихія сталася. Оце ввечері була 12-го числа, і вже наслідуючий ранок з заходом холодної Арктики дуже знизилися температурні показники. Ось, і багато чого померзло на полях. Починаючи вже десь з кінця травня, з 25 травня, трошки синоптика помінялася. Тернопільщина вже перейшла в іншу синоптичну систему, циклонічну, чорноморського походження. Активні атмосферні фронти чорноморського циклону, до речі, який мав досить таку рідкісну свою траєкторію руху, яка характерна для циклонів. Ми так досить рідко таке спостерігаємо, коли циклон вийшов, нам був з Чорного моря, пройшов через всю центральну Україну, Білорусь на Польщу і звільнув, так скажем, на Західну Україну. Чи можна говорити про те, що процес глобальних кліматичних змін незворотній, в принципі, нам варто чекати і далі змін у кліматі? Ну, цей процес треба вивчати, досліджувати, встановлювати якісь певні закономірності, особливості, ну і їх давати ці прогнози виробничникам, щоб вони були готові до тих змін, які відбуваються. Ну, якщо взяти нашу Україну, ось, скажімо, нинішнє літо. Ми кажемо літо. Де ж то літо? Так, вже фактично проходить середина червня, а ми ще тепла і не відчували. Тобто літо, виявляється, буде у нас цьогоріч коротшим на цілий місяць. Значить, воно почнеться з середини, грубо кажучи, червня і закінчиться десь в середині серпня. Так, і ось за цей період у нас будуть ще і температури 33-34, тобто доволі спекотні температури, і будуть температури 23-24, десь на 10 градусів буде різниця температур. І ось ці періоди будуть змінюватися спекотний з дощовим періодом, і це, звичайно, з точки зору сільського господарства, це умови відносно будуть сприятливі. Тільки ми просимо, щоб випадаючі опади все ж таки випадали у вигляді не зливових дощів, а ось таких от спокійних опадів. От з іншої сторони, осінь буде тривалою, більш тривалою. Якщо вона розпочнеться десь в другій половині серпня, бо буде похолодання, ось, і вже буде погодні умови ближче до таких осінніх, ну, то осінь може з серпня тривати десь приблизно до, ну, я не знаю, навіть до кінця листопада це 100%. Тобто ми не можемо вже прогнозувати якісь ожеледиці там десь на жовтень місяць і так далі, тому що температури будуть доволі позитивними.
А ось зимові температури, як бачите, вони будуть підніматися, вони будуть теж плюсові, тобто зимою будуть дуже часті відлиги, зимою будуть випадати дощі, це може провокувати ожеледицю на дорогах, інші налипання, скажімо, мокрого снігу на деревах, на проводах і таке інше. Тобто ми бачимо, що ці зміни, вони відбуваються, синоптики і вчені метеорологи їх фактично вивчають, прогнозують. Ну і нам треба частіше звертатися, власне, до тих праць, до того досвіду, для того, щоб ну, бути більш впевненим в завтрашньому дні. Отже, завершуючи наш ефір, потрібно нам звикати до цих нових змін, про які ви говорите. Чи потрібно все ж таки конкретний план дій заради того, щоб зберегти звичні кліматичні умови? Ну, звичних кліматичних умов ми не збережемо, це 100% по тій причині, що в природі все змінюється. В природі нічого стабільного немає. Тобто цей рік буде таким, другий інший рік буде іншим. Ось, але якісь загальні тенденції ми мусимо простежувати і з ними миритися. Отже, дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з доктором географічних наук, професором Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, Любомиром Сариком. До зустрічі в ефірі.